ты перлина всієї країни. Нова Каховка, рідне місто. Ми тебе відчуваємо. Відчуваємо твій подих, твій ритм, твої почуття. Кращого міста у світі не знаємо. Міста, що впевнено йде у майбуття. Місто у злагоді і мирі. Новокаховчани у щасті живіть. І на Україні у дружній родині. Ви гідність і честь бережіть. Нова Каховка з давніх давен засвідчена в грамотах, в кінострижках, змальована в картинах, оспівана в піснях, закарбована на скрижалях історії. Зі святом тебе, рідне місто, Нова Каховка! Thank you.
Рідне місто моє, хай поселиться радість в родинах твоїх. Доброта і любов входить в кожну оселю. Рідне місто моє, мій високий політ, місто щастя і радості, надії і миру. Земля таврійська, щедра і багата, її скарбів незлічена краса. І так вона вміє заспівати, що душу сум навіки покида. Колись тут ковиласти. Поважне товариство, міського голову міста Нова Каховка Коваленка Володимира Івановича, голову Херсонської обласної державної адміністрації Гусєва Юрія Веніаміновича, народного депутата України Колихаєва Ігоря Вікторовича, делегацію з міста побратима Дрогобич на чолі з міським головою Кучмою Тарасом Ярославовичем. Раді вітати архієпископа Новокаховського та генічеського преосвященнішого Філарета. Вітаємо на нашому святі почесних гостей, а нас Людмилу Іванівну, сільську голову села Веселе, Чирко Андрія Андрійовича, селищного голову селища міського типу Козацьке, Хахалєва Андрія Миколайовича, секретаря міської ради міста Таврійськ, Коваля Івана Івановича, райського сільського голову, Білого Анатолія Андрійовича, виконуючого обов'язки старости Дніпрянського старостинського округу, командира 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені Кошевого Костя Гордієнка, полковника Мішенчука Анатолія Володимировича, командир підшепного катера «Нова Каховка» військово-морських сил України, капітан-лейтенант Бачун Євгеній Олександрович. Yeah.
Ух ты, какой выш. Да. Я променял жинку на тютюну, на люльку необычный. Эй, доленою, эй, широкою необычный. Эй, доленою, эй, широкою необычный. Гуляй, казаки! Повернися, сайдачки, повернися, сайдачки. Візьми мою жінку, віддай нашу люльку необачний. Гей, дали мою, гей, широкою необачний. Проходите, проходите. Да, 14 лет отработал в этом. Санаторий Жаренца. Сделай мне, пожалуйста. И где-нибудь, пожалуйста. Уволился, я пенсию получил. Yeah.
проходите, проходите. Ох, смотри, чайки танец устроили. Да. Я вообще девочка не парна, я сюда заебаю. Да заливать, да что вы там капнули? Нет, нормально. Не надо, не надо. Вот тебя добиваем, допустим, ты будешь в центре. Центр. Чайки тоже празднуют. Классно. Праздник продолжается, люди отдыхают, кто как может.